Але я не можу ініціювати, тому що не є депутатом Херсонської обласної ради. Тобто ви не впливаєте на вашу фракцію в Херсоні? Мені здається, ви не вірите в Юлію Володимирівну. Тобто, ну, ми правильно розуміємо, що партія «Батьківщина» не впливає на своїх депутатів в Херсоні? І не вірить в Юлію Володимирівну. Що ти за страус в піску? Що сама «Батьківщина» не може ініціювати себе в Раді? Що ви від нас хочете? Дійсно, що ми хочемо? Ми хочемо, щоб ваш блядський мангер, який є головою обласної ради, пішов у чортову відставку, тому що він є замовником вбивства Катерини Гандзюк. І я буду висловлюватись, поки нас вбивають, і ми будемо говорити, і ви нам не закриєте рота. Дайте мені доказ. Але слідство! Чекайте, ви ж Європу йдете! Дайте на цей код!